Добрий вечір, дорогі земляки. Коротко про підсумки четверга. Сьогодні у Кривоморозі триває день жалоби. 5 мирних людей вбили російські терористи. Сумуємо, пам'ятаємо та ніколи не пробачимо. Звернулися за медичною допомогою 53 мешканці міста. З них 12 дітей. Зараз у лікарнях перебуває 10 дорослих, 5 з них важкі та 7 дітей. Слава Богу, завдяки нашим медикам важких серед дітей уже немає. Лікарі надають усім постраждалим всю необхідну допомогу. Триває ліквідація наслідків ворожих ударів. За уточними підрахунками, пошкоджено понад 450 квартир, 35 багатоповерхівок та інші об'єкти нашого міста. Працюють усі комунальні служби, спеціальні бригади комунальників, 10 одиниць техніки. Вже прибрано 800 кубічних метрів уламків від постраждалих будинків. Тривають роботи з демонтажу аварійних конструкцій та посилення постраждалих конструкцій, щоб потім можна було проводити інші роботи. З матеріального резерву міста людям вже видано майже 1250 плит ОСБ, 22 тисячі метрів квадратних плівки, 1200 реєк, 120 кілограмів цвяхів, дерев'яний брус та багато іншого. На сьогодні майже усі мешканці постраждалих квартир здійснили тимчасове закриття вибитих вікон. Працівники комунальних підприємств надавали і надають допомогу одиноким та громадянам похилого віку виконання робіт по вікнам. Наразі і людьми, і комунальниками, і управителями вже закрито 2500 вікон у 460 квартирах. Склити і встановлювати нові вікна будемо пізніше. Зараз треба було закритися від холоду. Вже прийнято 586 звернень про надання матеріальної допомоги від міста за пошкоджене майно. У районах створені спеціальні комісії, вони ведуть роботу з визначення суми збитків у кожному конкретному випадку. Також вже 220 мешканцям надана допомога працівниками центру віза, яка там на місці працює, з оформлення документів, оформлення заявок до дії та інших питань. Штаби допомоги людям працюватимуть завтра з 8 ранку до 17.00 у Металургійному районі, а у Долгінцевському з 8 ранку до 18.00 за адресами у Долгінцевському районі на Східному 1 біля АТБ, у Металургійному районі Народний дім, вулиця Криворіжсталі, 52. Вночі країна-терорист знову атакувала Україну ударами ППЛА. Силами ПВК «Схід» у небі над нашою областю було збито 3 шахеди. Дякуємо ППУ. Але, шановні земляки, бережіть себе і виконуємо правила повітряної тривоги. На нашому напрямку у Нікопольському районі з самого ранку атакував ворог з артилерії міста Нікополь. В місті 5 постраждалих, серед них хлопчик 7 років. У стані середньої тяжкості перебуває у лікарні 73-річна жінка. Пошкоджені кілька багатоповерхівок та міська інфраструктура. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується Кривого Рогу в цілому, то, незважаючи на всі труднощі, місто продовжує працювати спільну перемогу. Працюють служби всі, лікарні, соціальні установи. Життя триває. Криворізький ветеран російсько-української війни Ігор Троян завоював срібло та бронзу на міжнародних змаганнях ветеранів United States Air Force в США у легкій атлетиці, а саме змитання диска та штовхання ядра. Пишаємось нашими нескореними та бажаємо нових перемог. На чемпіонаті України з хеквондо ВТФ серед юнаків та молодших юнаків вихованка нашого ДІСШ номер 10 Ванеса Черната вибрала золото. На чемпіонаті України серед учнів з боксу перше місце посів вихованець ДІСШ номер 10 Богдан Смоляк. Вітаю! Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Ворог обов'язково буде покараний за всі свої злочини. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!